Харківські боксери підтвердили свій традиційно високий рівень на чемпіонаті України, що відбувся в Яблуниці Івано-Франківської області. Вони виграли 3 золоті, 1 срібну та 3 бронзові медалі. Переможними виступами на місцевому рингу відзначилися Павло Коваленко, учасник Олімпійських ігор 2020 у Токіо, Ярослав Харцис та Богдан Толмачов. Харків'яни побили всіх своїх суперників у вагових категоріях до 54, 63,5 та 86 кілограмів відповідно. Коваленка і Толмачова до чемпіонату готував Сергій Данильченко, Харциза – Віталій Знак. Крила Стоєншев боровся за титул у другій важкій вазі, але поступився спортсмену з Київської області та удостоївся срібла. Володарями бронзових нагород стали Данила Дріжджак, Матвій Ражба та Сергій Гарсков, які виступали у категоріях до 63,5, 80 та 92 кілограмів. Кубок України з вільної боротьби, що пройшов у Білій церкві, приніс харківським спортсменам 4 медалі. У жіночому турнірі Дар'я Литовка стала другою у вазі до 72 кілограмів. Для чоловіків кубкові баталії вийшли бронзовими. Вони вибороли 3 нагороди з цього дорогоцінного металу. 2 бронзи харків'яни заробили у найважчій та найпрестижнішій ваговій категорії до 125 кілограмів, у якій змагалися 14 спортсменів. Відзначилися Володимир Качанов та Дмитро Гаміловський, переможець та срібний призер недавнього чемпіонату країни серед юніорів не старше 20 років. 19-річний Качанов кваліфікації приклав у першому періоді Сергія Махорта з Житомира. За вихід до півфіналу поступився киянину Андрію Власову 3 бали 1-4. У поєдинку за третє місце студент Національного університету імені Каразіна за хвилину з невеликим поклав на лопатки ще одного столичного борця Андрія Гашенка. Гаміловський єдину поразку зазнав у півфінальній сутичці від майбутнього володаря трофея сумчанина Олександра Колдовського. А бронзову медаль отримав без боротьби. Його суперник на килим не вийшов. Деміт Караченко, який представляє Харківський державний біотехнологічний університет, піднявся на п'єдестал у вазі до 86 кілограмів. У поєдинку за бронзу переможець першого Кубку світу зі спортивних єдиноборств серед студентів здолав Тимура Романюка з Волинської області з рахунком 4-0. Чемпіонат країни з джиу-джитсу серед дорослих, молоді, юніорів, кадетів та юнаків зібрав у Тернополі учасників з 10 областей. Інтригу головного національного турніру визначали багато обставин і насамперед те, що він був відбірним до збірної України на 2023 рік. Спортсмени асоціації джиу-джитсу міста Харкова, який очолює Михайло Павлов, здобули у файному місті по 2 золоті та срібні медалі. Станіслав Семенов став дворазовим чемпіоном у розділі «Файтінг», в якому дозволені удари руками і ногами, хитки, болючі та задушливі прийоми. Він зробив переможний дубль у вазі до 85 кілограмів у 2 вікових категоріях – 18-20 років та 21+. У розділі «Неваза», де основна увага приділяється переведенню суперника в партер, а також технікам, що дозволяє швидко завершити поєдинок за рахунок задушливих або больових прийомів, харків'яни заробили 2 срібла. Данила Ільїнський виступав у вазі до 69 кілограмів серед дорослих, на шляху до фіналу здобув у всіх зустрічах технічні перемоги. У битві за титул програв борцю з Києва і став віце-чемпіоном України. Наймолодша спортсменка харківської команди, 8-річна Анастасія Єна, зупинилася за крок від золота у вазі до 32 кілограмів у віковій групі 10-11 років. У фінальному поєдинку вона поступилася суперниці з Івано-Франківська 2 бали. Харківські шортрекісти проявили себе на міжнародних змаганнях у польському Білостоку. Молодших скороходів обдарували щедро. Вони отримали медалі на окремих дистанціях і за сумою набраних очок. Еліту нагороджували тільки в багатоборстві. Втім, в образі ніхто не залишився. Тетяна Зарванська та Дмитро Покровський стали бронзовими призерами серед дорослих. У юнацьких льодових баталіях підопічний старшого тренера збірної Харківської області Віталія Сівака здобули 9 медалей усіх достоїнств. Особливо відзначилися Катерина Мойсеєва та Кирило Коваленко. Вони зібрали повні комплекти нагород на окремих дистанціях та перемогли в багатоборстві. Макар Міхно показав третій результат у забігу на 333 метри. За підсумками зайняв четверте місце. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Незламне місто-герой Харків.